Армандо Гутьєрес, я призначаю тебе церемонімейстером ярмарку усіх королівств і наказую додати справжній дотик Армандо до його святкування. Як Армандо прогнав геть Шуріки, я знала, він більше, ніж друг. Служив. І як припече, він підставить плече і відданість всім нам довів. Ти був з нами в час перемог і утрат, хоч непевним було майбуття. Тож ти заслужив сервіс як королів, доведемо твій лик до буття ми. Часи нелегкі, хто завжди тут у хвилини гіркі, хто заспокоїть, як злість розпира, це наш герой, йому вічне ура.